Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, чи можна оприскувати фікус? Звичайно, можна і треба. Коли в жаркий період часу жарко, обов'язково оприскуємо, тому що навіть фікус, хоч і у нього такі всі еластичні, цупкуваті листочки, ну вони навіть можуть кончики трошечки, якби назвати, підсихати. Тобто від того, що виходить дуже сухий, теплий воздух. Тому ми оприскуємо фікус. Влітку обов'язково, а взимку, якщо опалення є, батареї, то обов'язково також оприскуємо, тому що сухий воздух. Обов'язково оприскуємо фікус. Тим більше, що ці такі от мілколистові обов'язково требують оприскування. Є каучконосні, широколісні, їх можна протирати, щоб, допустимо, якщо у вас десь там обої і ви не хочете їх замарати, тому взяли там тряпочку, розвели водичку і повитирали листочки. Вони дуже легко витираються. Буквально уділіть своєму красавчику 5 минут і у вас буде чистенький фікус стояти. Вони повинні бути на теплому місці розположення, тобто не жарко, щоб вони стояли, але вони кімнатні, тому температура не повинна взимку опускатися плюс 12 градусів, світле місце розположення, поливаємо їх по мірі підсихання верхнього кома землі, люблять оприскування, земля для них підходить декоративна листина, от такий пушистий от сорт кінки у нас в руках. Його навіть треба формувати і стригти. Тобто теж ще й робимо і стрижечку такому фікусу. А вже із весни, в період весняний період, з березня по жовтень, ми їм даємо підживлення. Це декоративне листвяне добриво. Також там ви можете прочитати на бутилочці корнєве підживлення і внекорнєва підживка. Значить, ви можете оприскувати не просто навіть простою водичкою, що їм це не помішає, а якщо ви навіть своєму, так називаємо, фікусу дасте ще підживлення по листочкам, вони тільки будуть раді. І у вас вони будуть прям здоров'ям благодать такий от гарно виглядати. Тобто, у них буде здоровий вид. Тобто, даємо підкормку і на корінь, і на листочки. І вони гарно будуть виглядати. Ось такий у нас сьогодні був фікус. На все вам добре. Всього вам найкращого.